Ближче до природи, але з комфортом. На Прикарпатті планують створити перші в Україні глемпінги. Ініціатори проєкту вже подали заявки на конкурс секторальної бюджетної підтримки Європейського Союзу. Що таке глемпінг? Власне, це розміщення, яке передбачає комфортабельні умови, такі як в готелі. Проте без жодної шкоди для природи, власне, при будівництві такого комплексу, він має абсолютно вписуватися в природу без якоїсь мінімальної шкоди для неї. Ініціатори проєкту обрали кілька локацій для спорудження глемпінгів. Загалом на Прикарпатті їх повинно бути 7. Одна з них, ймовірно, знаходитиметься у Тлумацькому районі неподалік Дністра. Ми раді, що таку ідею для поширення мережі глемпінгів в Україні підтримало Міністерство довкілля. Тому що це також є механізм вирішення багатьох економічних питань і для інших природоохоронних територій. Ви знаєте, що інколи нас такі заклади, установи, вони недофінансовуються, а це можливість якраз створення місць для проживання туристів, для того, щоб вони більше території, більше часу проводили на території природоохоронній. Це якраз буде можливість більше коштів отримувати на персонал, на благоустрій різної території, на протидію стихійним сміттєзвалищам, які дуже часто виникають в таких місцях, де масово бувають туристи. На території Дністровського каньйону встановлять глемпи. У даному випадку це будуть сфери, які легко монтуються та для зведення яких не потрібно робити капітальні втручання у навколишнє середовище. Там зможуть одночасно проживати близько 40 туристів. Це буде така куля, яка буде, одна частина буде відкрита, щоб насолоджуватись максимально процесом, природою, тим місцем, де ти будеш знаходитись, а інша вже частина буде більш така інтимна, закрита, де буде розташовані спальні, комунікації відповідні, душ, все-все-все буде там знаходитися. Орієнтовно вартість будівництва глемпінгового містечка буде у межах 6 мільйонів гривень. Роботи розпочнуть, як тільки отримають кошти. Якщо все вдасться, то влітку 2021 року у глемпінгах вже зможуть проживати перші туристи. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».